Зменшення допомоги в разі народження дитини – власне, одна із непопулярних статей урізання соціальних виплат на вимогу МВФ. Як зустріли його майбутні батьки цей антикризовий сюрприз від уряду і що прогнозують фахівці з цього приводу, знає Ірина Камінська. Китайський стандарт «одна родина, одна дитина» скоро може стати і українським. Бюджетна економія тепер стосується соціальних виплат на новонароджених. Киянка Аня чекає на другу дитину. Каже, коли планували з чоловіком вагітність, дуже сподівалися на допомогу держави. І розраховували бюджет родини, виходячи саме з розміру виплати на малюка. Мінус 20 тисяч при народженні другої дитини – несподівана прикрість для молодої сім'ї. Банани були 12-13 гривень, зараз 19. Крім того, дай Бог, аби дитина була здорова і не хворіла, тому що медикаменти зараз дорожчають. Зайти купити щось найнеобхідніше – це 100 гривень мінімум. Наприкінці березня Верховна Рада ухвалила антикризовий пакет законів з низкою непопулярних кроків – підвищення податків та зниження пільг. Щодо виплат на новонароджених, то суми допомоги тепер для усіх дітей, незалежно від черговості народження, однакові. Якщо у 2013 році при народженні першої дитини держава призначала допомогу у понад 30 тисяч гривень, на потреби другої виділяли вдвічі більше, а для третьої – 124 тисячі, то тепер виплата на кожну дитину становитиме 41 280 гривень. У такий спосіб уряд виконує вимоги Міжнародного валютного фонду, що наполягає на скороченні витрат у соціальній сфері, пояснює економіст Андрій Новак. Але наголошує, що до порятунку економіки вони не мають жодного стосунку і матимуть радше зворотній ефект. Ми повинні врахувати те, що зараз відбулася значна девальвація гривні, а це означає подорожчання імпортних товарів. На ринку товарів для дітей якраз дуже багато імпортного товару. І це робить набагато більшими витрати по догляду за дитиною. Востаннє виплати на немовлят в Україні збільшували 2008 року. Тоді народжуваність в країні зросла втричі. Тепер урізання допомоги, пророкують експерти, змусить багатьох українців переглянути свої плани щодо розширення родини. За першу дитину батьки будуть отримувати навіть більше, ніж вони отримували. За другу дитину менше, але не настільки менше. А істотне скорочення – це буде торкатися багатодітних сімей. Вагітна Анна завжди мріяла про трьох дітей. Бажання не змінилося. Допомогла б держава. Тому вірить, що найближчим часом в уряді переглянуть антикризовий пакет. І вже третього малюка вона народжуватиме з більш приємними турботами, ніж дірки у сімейному бюджеті. Ірина Камінська, Ігор Захаров, інформаційна програма «Сабиття».